Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Екоцид, який влаштували росіяни, підірвавши Каховську ГЕС, працювали на руку так званим «чорним копачам». Вони вийшли на берег обмілілого Дніпра у пошуках скарбів. Тож, чому чорна археологія шкодить історичній спадщині України та що загрожує недобросовісним українцям? Про це сьогодні поговоримо. Начальницею управління культури, туризму, національності і релігії Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталією Першиною, а також директоркою обласного центру з охорони історико-культурних цінностей Лідією Голубчик. Ми вас вітаємо в гостях у студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаю. Скажіть, будь ласка, про які скарби, власне, йдеться і з чим цінні ці території колишньої Каховської ГЕС для науковців, істориків, археологів? Територія Каховського водосховища, вона в межах Дніпропетровської області дотична до 7 територіальних громад. 2 територіальні громади – це Криворізький район, і 5 територіальних громад – це Нікопольський район. Нікопольщина завжди у нас була центром козацтва, тому ми розуміємо, що на обмілілій території залишилися артефакти, які пов'язані з історією козацтва. А ще раніше, якщо заглиблюватися в історію, це також Скіфія, це також пов'язано з більш давнішими пам'ятками. Як кажуть археологи, науковці, дослідники, що ми можемо знайти на цій території артефакти будь-якої доби, взагалі за весь період існування нашої планети Земля. Лідія Миколаївна додасть, можливо, більш конкретно. Я хочу сказати, що на території 7 громад, які знаходяться наразі під впливом цієї трагедії, знаходиться більше 1000 пам'яток. Якщо бути точним, то 1036. Більше їх знаходиться в Криворізькому районі, в тих двох громадах, про які сказала Наталія Геннадівна. А, значить, в решті п'яти громад майже 500 тисяч. Майже 500 тисяч пам'яток. Це пам'ятки самі різні. Вони стоять на державному обліку. Це ті, що держава облікувала вже через певну юридичну процедуру. Але, звичайно, тут є і ті пам'ятки, які чекають свого відкривача. Вони ще не досліджені, вони ще не відкриті. Їх дуже багато. Що це за пам'ятки? Ну, перш за все, це пам'ятки археології, це поселення, це культурний шар давніх поселень, це ґрунтові могильники, які ми з вами оком не можемо побачити, коли ми виїдемо. Тільки при проведенні археологічних досліджень ці пам'ятки можуть бути розкриті. Я хочу сказати, що законодавство визнало тільки одну єдину державну форму власності для пам'яток археології. І для тих артефактів, які з цими пам'ятками пов'язані, тільки державну форму власності. Всі вони повинні, якщо знаходять їх під час наукових досліджень, або навіть якщо це випадкові знахідки, вони повинні передаватись у державні сховища. От, власне, чи можна зараз офіційно проводити якісь дослідження на територіях у тих громадах Нікопольщини і Криворіжжя, де вода відійшла? На сьогодні у нас ситуація така, що ці територіальні громади офіційно наказом Міністерства регіонального розвитку включені до списку тих громад, на території яких відбуваються активні бойові дії. Тому дозвіл на будь-які дослідження археологи, науковці повинні отримувати виключно в Збройних силах України. Якщо такого дозвілу немає, то, на жаль, ми не можемо проводити офіційно дослідження, але ми можемо здійснювати моніторинг візуальний тих пам'яток, до яких ми все можемо фіксувати, перевіряти, працювати з архівами, уточнювати якісь історичні дані для того, щоб потім, коли буде дозволяти ситуація, пов'язана з військовими діями, ми могли більш точніше вже визначити,
визначити саме територію досліджень. І це дуже, насправді, це дуже великий обсяг роботи, і, можливо, він буде, якщо, коли вже ситуація буде дозволяти, то це буде і не один місяць, і не один рік навіть. Відомо, що уряд нині доручив військовим адміністраціям Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській обмежити доступ населення до тих територій, які постраждали від підриву Каховської гідроелектростанції. От, власне, що робить для цього Дніпропетровська обласна військова адміністрація, аби не допустити випадків мародерства? В першу чергу на території Нікопольського району діє Нікопольська районна військова адміністрація, і розпорядженням начальника Нікопольської районної військової адміністрації прийнято рішення щодо заборони виходу на берегову смугу. Є відповідні здійснені заходи. І також підтримана саме ця заборона Національною поліцією, Головним управлінням Національної поліції України в Дніпропетровській області. Збільшена кількість нарядів, які знаходяться на території берегової смуги. Також встановлена спостережні пости. І також збільшена кількість патрульних нарядів, які допомагають контролювати територію на цій береговій смузі. Окремо нам було проведена нарада з спеціально уповноваженими органами охорони культурної спадщини в цих територіальних громадах, на якій було наголошено про систему захисту культурної спадщини, про ту роботу, яку вони зараз проводять, а саме роз'яснювальну, що стосується того, що збереження цих знайдених, випадково знайдених артефактів, що це також, якщо їх одразу не передають в музеї, не передають органам місцевого самоврядування, що це також є злочином, і це за це є відповідна кримінальна відповідальність. Тому на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування, військові адміністрації, Національна поліція всі працюють разом для того, щоб убезпечити від випадкового розкрадання. Ну, так, людина, можливо, неумисно йшла, побачила, так, да, підняла, так і... І не знаючи, що це, то ми рекомендуємо всім звертатися до фахівців, звертатися до органів місцевого самоврядування, і ми готові завжди провести експертизу тих предметів, які можуть бути знайдені. А от станом на тепер, чи зафіксовані пошкодження, які б мали несли небезпеку ось для цих пам'яток історії і археології? Що стосується пошкоджень, знов-таки, ми можемо лише візуально, тільки якщо проводити аеророзвідку. Знову ж таки, бо там небезпечно. Так, да, бо там йдуть бойові дії. Це тільки за рахунок аеророзвідки можна встановити такі факти. А встановлювалися завдяки? Поки що ні, поки що такі факти не встановлені. Але ми вважаємо, і ця думка науковців, що взагалі те, що сталася ця трагедія на Каховській ГЕС, її підрив і оце обміління цих берегів, це також не сприяє збереженню, оце обміління, воно також не сприяє збереженню тих пам'яток, які там можуть бути, тому що йде поверхнева ерозія почви, і також це негативний вплив саме на культурну спадщину. Ну, я хотіла би сказати, що пам'ятки археології двічі потрапили під негативний вплив Каховського водосховища. Коли будували? В перший раз, коли будували, коли експлуатувалося це Каховське водосховище, тому що берегова лінія частіше за все була не укріплена, а тому весь той культурний шар, який випадково волею, як кажуть, долі, опинився на береговій лінії, він постійно руйнувався, він постійно підмивався водами. І тепер другий раз, коли, як кажуть, вода зійшла, знову пам'ятки під впливом. Ну,
дійсно зараз неможливо вийти фахівцям, дослідити цю територію, значить, дати оцінку тим негативним явищам, які є з відомих причин. Але археологи, практики, вони зараз уже розуміють, який великий об'єм робот. Да, який великий об'єм робот. І ця робота, коли наступить час, коли ці території будуть звільнені, ця робота повинна бути глобальна, масштабна і планова. Таким чином, для того, щоб от ця масштабна робота була здійснена Міністерством культури та інформаційної політики України, створено міжвідомчий координаційний штаб по збереженню культурної спадщини саме в межах Каховської ГЕС. До цього штабу входять представники Дніпропетровської обласної військової адміністрації. І там на засіданнях цього штабу якраз розглядаються ці питання, які пов'язані з масштабними дослідженнями. І як зауважують науковці Інституту археології Національної академії наук України, що такі масштаби досліджень в світі, вони були одиничні. І наводять як приклад лише Судан та Єгипет, там, де досліджували таку територію такого масштабу, що такі дослідження тривали 6 років. Загалом територія Каховського водосховища, яка обміліла, де відійшли води, і там, де ще вони залишилися, 553 квадратних кілометри. Це орієнтовний розмір такої країни, як Люксембург. Для того, щоб дослідити всю цю територію, це повинні бути дуже масштабні роботи, дуже багато фахівців повинні бути залучені до цієї роботи, саме фахівців-археологів. І на сьогодні розробляється план заходів, і долучаються також міжнародні інституції для того, щоб такого масштабу дослідження були проведені в Україні. Пані Лідія, власне, от що там шукають? Я не знаю, як правильно їх називати? Чорні археологи, чорні копачі, чи просто недобросовісні українці, злочинці? Що вони там шукають, що знаходять і куди це все збувають? Дуже не люблю термін «чорні археологи». Як немає чорних хірургів, так не може бути і чорних археологів. Це науковий цей статус. Цей термін колись ввів в оборот наш колега, член-кореспондент Академії наук Толочка Петро Петрович, бувший директор Інституту археології. І з його легкої такої, знаєте, руки цей термін пішов у маси. Пішов у маси. Але я вам хочу сказати, не можна їх називати чорними археологами, тому що вони, видовбуючи артефакти з культурного шару, де він знаходиться, і коли досліджують археологи, вони вивчають всю ситуацію, пов'язану з тим чи іншим археологічним об'єктом, де він був, в яких шарах, до чого його можна віднести, то тут ми маємо справу тільки з тупо якоюсь стародавною річчю. Що вони шукають? Да вони шукають все, що завгодно. І, як кажуть, клопіт на свою голову, я думаю, в першу чергу. Піднімають все в надії збути. Бо я вам хочу сказати, і чорні ринки у нас ще є в державі, і отой Віоліті знаменитий, де продають археологічні артефакти. Тобто, сподівання на якусь наживу. Ну, але ж дорого це не може коштувати, я правильно розумію? Це все ж більше історична цінність. На жаль, у нас є колекціонери, які платять плюс-мінус. Але на сьогодні, якщо ми говоримо про територію Дніпропетровської області і саме Нікопольщина і Криворіжжя, то ціна такого злочину може бути їх власне життя. Бо там йдуть бойові дії зараз. І неможливо передбачити, що людина, яка щось намагається для себе знайти якусь вигоду в цьому, що вона
буде жива, залишиться живою, і у неї вийде те, що діти до тієї цілі, яку вона перед собою поставила. До цієї мети, да. Тому це дуже складне питання. Це, безумовно, ризик своїм життям, але мета, яку ставить людина, тут вже питання до її совісті, до її сумління, чи варта ця мета власного життя. Мої колеги зараз вже зв'язалися з генеральною директоркою Національного заповідника Хортиця Світланою Хріменко. Вже за мить поспілкуємося з нею. Пані Світлано, ми вас вітаємо. Дякуємо, що доєдналися до розмови. Дякую вам за запрошення. Доброго дня. Чули, що справжній бум так званої чорної археології спостерігався саме на берегах острова Хортиці. Скажіть, коли копачі активізувалися, якою є ситуація нині? Справа в тому, що справжній бум відбувся по території всій, яка оголилася після руйнування Каховського водосховища, греблі Каховської, і відповідно по території Каховського водосховища, в тому числі по території острову Хортиця. Але для заповідника така ситуація була очікувана, і заповідник постійно проводить заходи стосовно обмеження проведення незаконних пошукових дій, пам'яток археології, історії. Наша служба режиму відпрацювала одразу всі ці питання, зустрічали відвідувачів, які намагалися проводити незаконні обстеження на території одразу прямо на під'їзді на паркувальних майданчиках. Відпрацьовано було механізм Запорізької обласної військової адміністрації. Пан губернатор Юрій Анатолійович Малашко надав одразу до 9 червня розпорядження поліції підсилити заходи по території острову Хортиця для убезпечення узбережжя від незаконних дій. Також пізніше обмежено було доступ до території узбережжя розпорядженням Ради оборони Запорізької області. І всі дії стосовно убезпечення узбережжя острову Хортиця від незаконних пошукових робіт проводяться спільно з Національною поліцією України, яка рейдує цю територію. І наразі ця ситуація не є настільки критичною, якою була на початку зменшення рівня води через руйнування греблі Каховської ГЕС. Тобто зараз ситуація більш-менш є стабільною і контрольованою, а от які саме території оголилися заповідника і яку культурно-історичну цінність вони мають для наших науковців, для істориків? Напевно, трошечки треба тоді вам розповісти взагалі, що Національний історико-культурний заповідник в першу чергу розташовується в центрі міста Запоріжжя, і до його складу входить весь острів Хортиця, а це дуже велика територія, довжина острову близько 11 кілометрів, ширина близько 2,5 кілометрів. Тобто все узбережжя острову збільшилося через падіння рівня води і досягло приблизно того рівня, який був до створення Каховської ГЕС. Тобто оголилися ті території, які раніше були сушою. Також оголилися території островів та скель, збільшилися їх площі в руслах Нового та Старого Дніпра. І оголилися ті ділянки, які раніше були дном заплавних озер в південній частині острова Хортиця, зменшилася відповідно площа озер, які знаходяться на території острову. Взагалі близько 180 гектарів території оголилися від водного плеса в межах острова Хортиця, а також з'явилися нові мілини в руслах Нового та Старого Дніпра. Звісно, що скажіть, будь ласка, от на цих територіях, про які ви розповідаєте, чи зараз проводяться там вже якісь дослідницькі роботи, можливо, моніторингові кампанії вашими співробітниками науковими? І от що саме, які артефакти можна вже побачити там, де відійшла вода? Співробітники заповідника постійно і до цієї катастрофи проводили наукові дослідження, і наукові стаціонарні дослідження, і моніторингові дослідження. І звісно, що ми активізувалися з проведенням таких робіт після виникнення такої критичної ситуації. Щоденно проводяться обстеження принаймні 16 науковцями по території узбережжя, з'ясовується стан наземних пам'яток, виявляються пам'ятки
підводної археології, досліджується їх стан, відповідно, також проводяться заходи з убезпечення і консервації тих предметів, які знаходяться на узбережжі. Відповідно, знаходяться як доволі крупногабаритні предмети, такі як судна козацького часу або їх частини, знаходяться човни, цілі однодеревці, про які розповідали. Знаходяться також об'єкти, які є об'єктами не настільки давніми, а саме 19-20 століття, які є великими і до себе багато уваги привертають в першу чергу містян. Це залишки споруд, які були створені за радянських часів, залишки мостових переходів. Все це наразі оголилося і привертає до себе уваги. Співробітники наші також підйомний матеріал, тобто об'єкти невеликі, шматочки кераміки, кременю, залізні предмети різноманітні. Всі ці предмети відповідно науково обробляються, промиваються, маркуються, за необхідності консервуються. І ця робота постійна, щоденна, і на одних і тих самих ділянках можливо виявлення нових цінних об'єктів. Тобто колектив заповідника в підсиленому режимі працює по дослідженню території узбережжя. Чи маємо ми шанс на сьогодні підняти цей пласт історії, випередити так званих чорних копачів, які, як показує практика, ні мін, ні обстрілів не бояться? Справа в тому, що ця проблема комплексна і повинна вирішуватися на цій величезній території, і для її вирішення зараз зроблені вже всі кроки. 30 червня постановою Кабінету міністрів України створено міжвідомчий координаційний центр зі збереження культурної спадщини та культурних цінностей на територіях, що постраждали внаслідок руйнування Каховської ГЕС. І питання убезпечення пам'яток наразі вирішується на рівні всіх зацікавлених міністерств та відомств, і докладаються зусилля не тільки міністерств, а й іншої зацікавленої спільноти для того, щоб саме зберегти в першу чергу пам'ятки і дослідити належним чином. Я думаю, завдячуючи такій координації дій, є значний шанс для того, що будуть проведені ці роботи раніше, ніж ці території будуть пошкоджені недобросовісними громадянами. Дякуємо вам, пані Світлано, що доєдналися до розмови. Я нагадаю, з нами на відеозв'язку була тимчасово виконуюча обов'язки генерального директора Національного заповідника Хортиця Світлана Охріменко. Далі розмову продовжимо в студії. Я нагадаю, зараз поряд зі мною начальниця управління культури, туризму, національності і релігії обласної військової адміністрації Наталія Першина та директорка обласного центру з охорони історико-культурних цінностей Лідія Голубчик. Ми почули коментар пані Світлани Охріменко, ситуація там є більш-менш стабільною, зараз вони можуть вже досліджувати ці території, а от території, зокрема, у нашому регіоні – Нікопольщина, Криворіжжя, чи може це все стати у майбутньому національним заповідником чи екскурсійним осередком? Як завжди, культурна спадщина – це є об'єктом туристичного відвідування, тому якщо в результаті досліджень будуть знайдені цікаві артефакти, які потім будуть на тому ж місці музеїфіковані або реставровані там, на цій території, і їх можна буде відвідувати безпечно. Це на сьогоднішній день ключове, да, ключове питання. Так, безумовно, це буде додатковий ресурс для розвитку цих громад, а також для переоцінки або навіть іншого погляду на історію розвитку нашого краю, Нікопольщини, Криворіжжя. Це дуже цікаво, коли досліджується пам'ятка і в результаті виявляються якісь цікаві історії, які можна потім передати наступному поколінню.
А я хотіла би сказати, що територія Каховського моря, бувшого сховища, це територія Великого Лугу, і на території Дніпропетровської області розташовувались 5 січей запорізьких із 8 відомих. І оці 5 січей, їх в свій час поглинула вода Каховського моря. Води досліджувались, ну, дуже слабо, Яворницьким Дмитром Івановичем, археологами з Інституту археології, краєзнавцями, але дуже мало. І я думаю, що, ну, я так як археолог відчуваю, що можна буде дослідити ці території, виявити оті всі вали, рови, якісь, може, рештки фундаментів, будівель, які можна буде музеїфікувати. І ця територія, звичайно, може бути таким заповідником, тим більше, що це серцевина нашої на сьогодні держави, нашої державності. Дякую вам, що ви сьогодні завітали до студії, поділилися корисною інформацією. Директорка управління культури, туризму, національності, релігії Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталія Першина, також директорка обласного центру захисту історико-культурних цінностей Лідія Голубчик сьогодні були в гостях у студії. Я нагадаю, це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».